Чоловік із дружиною, мої знайомі, приїхали до Таїланду на медовий місяць. Перший вечір, теплий захід сонця, море скляне. Він зайшов у воду, і за 5 хвилин його вже не було видно з берега. Дружина спочатку думала, що він жартує. Потім почала кричати. Рятувальники дістали його ледь живим. Він розповідав: я плив до берега з усіх сил, а берег не наближався. Я не розумів, що відбувається. Думав, збожеволів. Але він не збожеволів. Він потрапив у відбійну течію. Ось як це працює. Вітер жене воду до берега, вона накопичується і шукає вихід. Цим виходом стає вузький потужний потік прямо у відкрите море. Ширина від кількох до 50 метрів, швидкість до 8, а то й 10 кілометрів на годину. За статистикою, відбійні течії – причина 80% усіх рятувальних операцій на пляжах. Щороку від них гинуть тисячі людей по всьому світу. І більшість із них вміли плавати. Як розпізнати її? Це смуга каламутної або іншого кольору води. Скупчення піни, водоростей, сміття, що рухаються від берега. Такий собі коридор у лінії прибою, розрив, який веде у море. Головна помилка, яка вбиває, це плисти прямо до берега. Людина витрачає всі сили, не справляється з течією, панікує і гине буквально за 30 метрів від суші. Правильно буде плисти паралельно берегу, перпендикулярно до течії, і таким чином, вийшовши з потоку, під кутом повернутися на берег. Якщо виснажилися, лягайте на спину, кричіть, махайте руками. Течія ослабне сама і викине вас у спокійніше море. Ви на каналі Ільїнойс. У цьому відео говоримо про те, що ніколи не можна робити на морі. 9, а може навіть більше, смертельних помилок. Лайк поставте, коли додивитеся, але підписку на канал перевірте прямо зараз. Поїхали далі. Ільїнойс. Часто, коли заходить мова про небезпеки моря, люди одразу кажуть про акул. Це зрозуміло. Фільми, новини, соцмережі. Але ось що каже реальна статистика. За даними Міжнародного реєстру нападів на акул, у 2023 році було 69 випадків по всьому світу і 10 смертей. У 2024 році 47 нападів і 4 смерті. Це за цілий рік у світі. Акули займають чомусь увесь наш страх і при цьому менше 1% реальної статистики. Але правила безпеки все одно знати варто. Не плавайте на світанку і в сутінках, тоді акули найактивніші. Знімайте перед плаванням блискучі прикраси, бо акулам вони нагадують риб'ячу луску. І тримайтеся далі від місць лову і рибалок. Якщо ж акула підплила, не панікуйте і повільно відпливайте. Якось моєму однокласнику стало зле прямо на набережній в Єгипті. Просто йшов собі, купив морозива, сів на лавочку і знепритомнів. Пощастило, люди викликали швидку, але буває інакше. Бо влітку в Єгипті, в Об'єднаних Арабських Еміратах та інших спекотних країнах температура на сонці сягає до плюс 55 градусів за Цельсієм, а вода прогрівається до плюс 38. 15 хвилин на прямому сонці і тепловий удар стає реальністю. Симптоми в нього – різка слабкість, нудота, шкіра гаряча і суха, перестає пітніти – це найнебезпечніший сигнал. Далі – втрата свідомості. Що робити? Негайно в тінь або прохолодне місце, обливайте людину водою, дайте пити рідини і викличте лікаря. Для профілактики головний убір – завжди без винятків і не виходити у спеку на двір з 12 до 16 – це як мінімум. Ну і пийте воду регулярно, навіть якщо не хочеться. Португалія. Атлантичне узбережжя. Турист фотографує скелі спиною до моря. Море абсолютно спокійне. Раптом хвиля у 3 рази вища за решту накрила весь берег. Людину змило. Пощастило, поруч були люди, які кинулися допомагати. Але не всім так щастить. В Ісландії, Португалії та Каліфорнії від таких хвиль щороку гинуть туристи. Національна служба США з погоди та океанів навіть виділила це в окрему категорію смертельних пляжних загроз. Хвилі примари виникають, коли кілька хвиль несподівано зливаються в одну, і вона накриває весь пляж. Це неможливо передбачити. Тому головне правило – ніколи не повертайтесь спиною до моря, особливо, коли воно виглядає спокійним. Медузи. Тут є 3 рівні небезпеки.
Перший – кубомедуза або коробчаста медуза. Був випадок на Філіппінах у 24-му році. Хлопчик 5 років грався на мілководді. Мама поруч, буквально за 2 кроки. Він раптово закричав і знепритомнів. Бригада швидкої не встигла. Кубомедуза. Вона дорослих вбиває за 2-5 хвилин після контакту, а дітей ще швидше. За офіційними даними Департаменту науки та технологій Філіппін, від укусів кубомедузи там щороку гине від 20 до 40 людей, переважно діти. Поширена в Таїланді, Індонезії, Австралії, по всій Південно-Східній Азії. Єдиний правильний перший засіб – це оцет. Заливайте місце укусу оцтом. Рятувальники в Таїланді та Австралії завжди мають оцет під рукою. А досвідчені місцеві просто беруть його на пляж. Але не тріть, від тертя клітина активується і отрути стає більше. І не треба в жодному разі сечі. Медичні дослідження показали, що це лише погіршує ситуацію. Другий рівень – медуза іруканджі. Розміром з ніготь. Прозора. Побачити майже неможливо. Живе у Карибському морі, Індійському та Тихому океанах. Перший укол ледь відчутний. Думаєш, просто щось торкнулось і все. А через 20-30 хвилин сильний біль по всьому тілу, нудота, блювання, стрибки тиску, у важких випадках крововилив у мозок. Якщо після купання в тропічному морі раптово відчули подібне, не чекайте. Негайно до лікарні. Третій рівень – португальський кораблик. Красива і смертельно небезпечна медуза. Зустрічається практично у всіх теплих морях. Якось одного літа знайомі відпочивали в Іспанії, і на узбережжі поблизу них одразу закрили кілька пляжів, бо приплило багато португальських корабликів. Ось так це працює. А це перехресні хвилі. Виглядає як картинка в Інстаграм. Море розбивається на рівні квадрати, ніби хтось накреслив шахову дошку прямо на воді. Туристи фотографують, заходять у воду і не розуміють, що потрапили у пастку. Якось знайома серферка, яка потрапила у таке явище на Середземному морі, розказала мені: «Мене кидало з боку в бік. Я не розуміла, де верх, де низ, а де берег. Під водою течії, які тягнуть одночасно в різні боки. Це найстрашніше, що зі мною траплялося в морі». Таке зустрічається у Середземному морі, Біскайській затоці, біля Азорських островів. Як бачиш таку шахову дошку на морі, негайно в уході з води. Це пастка. На Сокотрі – це такий острів в Аравійському морі, одне із найзагадковіших місць на планеті. Може, якось запишу відео про нього. Напишіть в коментарі, якщо хочете. Так от, на цьому острові місцевий гід попереджає прямо перед входом у воду. Не ходіть тут босоніж. Чому? Питають люди. Бо скати, і їх там десятки. Вони закопуються в пісок, дивишся крізь воду, ніби нічого, звичайний пісок, але кидаєш камінчик, і пісок оживає. З-під нього злітають силуети один за одним. Скати – мирні тварини, вони не нападають першими. Але якщо наступиш, вдарять шипом, а він отруйний і ламається в рані. Тільки у США щорічно фіксується близько 2000 травм від скатів. Головне правило – шаркання. Ідучи по мілководдю, шаркайте ногами по дну. Скат відчує вібрацію і відпливе заздалегідь. Якщо ж ужалив, то ногу треба занурити в максимально гарячу воду на 30-90 хвилин. Яд ската є білком, і він руйнується від тепла. Ну і, звичайно, до лікарні. Залишок шипа видаляють хірургічно. Наступна небезпека – рибка-камінь. Вона офіційно визнана найотруйнішою рибою у світі. Виглядає як камінь або як шматок корала. Лежить на дні, і ти не відрізниш її від дна. У неї 13 отруйних шипів на спинному плавці. Наступаєте – і все. Люди, які через це пройшли, описують біль як 10 із 10. Максимум, який може витримати людина. Поширена скрізь, де можна відпочивати. Червоне море, Таїланд, Індонезія, Австралія, Мальдіви. Головне правило – у тропічному морі тільки в гумових капцях. Якщо їдете до Іспанії, Франції, Португалії або на Кіпр, це ваша особиста небезпека номер 1. Морський дракончик. Невеликий, закопується в пісок, його не видно, наступаєш, укол у ногу, неймовірний біль, набряк, іноді некроз тканин. Лікування майже таке саме. Гаряча вода на 30-60 хвилин і до лікарні.
На ринках Таїланду, Єгипту, Індонезії продається раковина з неймовірно красивим візерунком, ніби намальований від руки географічна карта. Коштує копійки, люди охоче купують, але один нюанс – якщо равлик там живий, він може вбити. Жалить хоботком із гарпуном, який може висунутися з будь-якого кінця раковини. Тобто не існує безпечного кінця, за яким можна тримати. Проти отрути немає. Живе він у Червоному морі, Таїланді, на Філіппінах, в Індонезії, Австралії. Головне правило – живі конусні равлики не чіпати ніколи, навіть в рукавицях. Колись друзі вперше приїхали до Іспанії, погано знали мову, поїхали на пляж, він був порожній, сонячно, ідеально. Побігли до води, а назустріч вибігла місцева жителька і почала кричати щось іспанською. Виявилося, поруч був скид каналізаційних стоків. Купатися було заборонено. Тож майте на увазі, морська вода не стерильна. Дивіться завжди, що написано на пляжах. На оголошення, на прапори. Якщо прапор червоний при спокійному морі, це не рекомендація, це заборона. В морі є щось небезпечне. Коли пірнаєте в Індонезії, можете побачити на дні щось маленьке й гарне. Золотисто-коричневий восьминіг менший за долоню. По тілу в нього пробігають яскраво-сині кільця. Дуже хочеться взяти його в руки. Або хоча б сфотографувати впритул. В жодному разі не робіть цього. Отрути синякільчастого восьминога вистачає, щоб убити 26 дорослих людей. Укус абсолютно безболісний, жертва навіть не розуміє, що сталося. А через кілька хвилин – параліч і зупинка дихання. Проте отрути не існує. Єдине лікування – це штучна вентиляція легень, доки яд не виведеться сам із організму. Це займає кілька годин. Ніколи не чіпайте жодних восьминогів. Ну і ще одна небезпека бонусом – це корали, одна з найбільш недооцінених небезпек на морі. Більшість людей думають, подумаєш, подряпався. На насправді тепла морська вода кишить специфічними бактеріями, яких не зустрінеш на суші. І рана може не загоюватися місяцями, або швидко перейти в системну інфекцію. Вважаєте це відео корисним? Обов'язково поділіться ним з тими, хто збирається на море. Тепер же з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал, бережіть себе, купайтеся із задоволенням. До зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.